Марія Юріївна, сьогодні в рамках щотижневої програми «Влада Сумчана» ми говоримо про те, що саме сьогодні роблять органи влади для найчисельнішої і, можна сказати так, найперспективнішої категорії. І ми говоримо з вами як з директором Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Чим займається сьогодні центр і ким опікується? Сумський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді насправді є таким спеціальним закладом, який проводить соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю, які опинились в складних життєвих обставинах, не в змозі подолати їх самостійно і потребують сторонньої допомоги. Відповідно, вони можуть звернутися за допомогою до спеціалістів, фахівців нашого центру. Законодавством визначено, що саме таке складні життєві обставини. Тобто це обставини, які спричинені віком, інвалідністю, безробіттям або способом життя людини, яка не в змозі піклуватися про себе і піклуватися про своїх близьких, зокрема про дітей. Свої категорії населення ми називаємо все ж таки вразливими. Чому? Тому що ми опікуємося сім'ями, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які потребують супроводу і підтримки. Це прийомні сім'ї, це дитячі будинки сімейного типу, сім'ї опікунів і піклувальників. А також тими сім'ями, де є і сімейне неблагополуччя. Як приклад, сім'ї, де вчиняються насильства, сім'ї, де є алко- і наркозалежність, сім'ї, де є особи з інвалідністю, і на сьогодні актуальним стала інша категорія сімей – внутрішньо переміщені з території тих районів, де проводиться антитерористична операція. Тобто це наші клієнти, це наші отримувачі послуг. І, відповідно, характерними ознаками для них є невміння планувати власне життя, десь там розгубленість, невміння висловити свої проблеми і свої потреби. Тобто їм потрібна стороння допомога. І ми їм допомагаємо. Ви говорите, надаємо послуги. Які саме послуги надаєте і як допомагаєте в разі, якщо родина дійсно залишається в таких складних життєвих обставинах? Для того, щоб надати допомогу сім'ї, фахівець соціальної роботи виходить в сім'ю за місцем проживання. А разом з членами сім'ї він оцінюють проблему і оцінюють потребу для того, щоб визначити шляхи допомоги. І після цього ми ці шляхи допомоги спільно з сім'єю визначаємо. Але іноді наші отримувачі послуг не вважають свої складні життєві обставини проблемою. І тоді ми долучаємо іншу інформацію. Інформацію від навчальних закладів, від школи, від дитячого садочка, який відвідує дитину. Також від поліції. І навіть іноді і від сусідів. Збираємо повністю інформацію про сім'ю, чим ми можемо допомогти. Оцінили потреби та ступінь проблеми, і тоді пропонуємо шлях вирішення проблеми. Ну, як приклад, можу привести. Приходимо в сім'ю, батьки говорять про те, що не вистачає коштів на утримання сім'ї. Починаємо аналізувати. Мама не працює без роботи. Дитина не відвідує дитячий садочок. Тобто пропонуємо вихід із ситуації. Влаштувати дитину до навчального закладу. Маму направляємо в центр зайнятості, з якими, до речі, тісно співпрацюємо для пошуку роботи. Мама влаштовується на роботу, дитина у нас під наглядом, соціальний статус сім'ї підвищено. А можливо, вони ще мають право на різні види соціальних допомог. І ми також їм підказуємо, куди піти і як це можна оформити. Ну, от ви говорите, мати там до центру зайнятості, дитину в садочок. А якщо відмовляються? Ну, звісно ж, різні ситуації бувають. Різні ситуації бувають, тим більше категорії у нас бувають також різні. Розумієте, процес надання і отримання соціальних послуг, він є добровільний. Тобто, якщо людина погоджується, ми їй допомагаємо. Якщо вона відмовляється, і у разі, якщо в цій сім'ї немає дитини, то ми можемо або замотивувати клієнта, щоб він звернувся до нас знову. Ну, а якщо є дитина, то, звичайно, ми працюємо з сім'єю навіть без її згоди. Залишити дитину в небезпеці ми не маємо права. Пані Марія, скільки сьогодні все ж таки маєте підопічних? Як багато родин потребують підтримки соціальної та допомоги?
На обліку Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на сьогодні знаходиться 502 родини, в яких виховується 716 дітей, ті, з якими ми обов'язково працюємо. Ваших підопічних стало більше чи менше? Ну, порівняти з попереднім роком, наприклад, 5 років, 10 років тому. На жаль, така ситуація, яка склалася у нас на сьогодні в країні, способствує тому, що їх стає більше. Таких сімей стає більше, звичайно. Тому і допомогу ми якби урізноманітнюємо. Крім того, що я вже сказала, консультування сім'ї, спільні шляхи співпраці, а ми також надаємо інші послуги. Ну, наприклад, влаштування громадян в заклади соціального обслуговування. А я хочу нагадати, що у нас є міська комунальна установа «Центр матері та дитини», і також ми співпрацюємо з обласними комунальними установами. Це і соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і Центр соціально-психологічної допомоги. Крім того, ми залучаємо ресурси, насправді, громади для того, щоб допомогти таким сім'ям. Що це може бути? Це обов'язкова співпраця з громадськими організаціями, які проводять профілактичну, просвітницьку роботу на різні теми з нашими отримувачами послуг. Це також може бути соціально відповідальні підприємці, які готові нам допомагати, організовувати наші заходи і навіть надавати адресну допомогу сумчанам, які цього потребують. І це релігійне об'єднання, ми також з ними співпрацюємо. Ну і, до речі, хочу сказати, що дуже багато сумчан, які до нас звертаються, чи то за телефоном, чи то в сторінки нашої Facebook, і говорять про те, що ми маємо можливість, ми хочемо допомогти. Скажіть, як і кому? Тому ми, звичайно, надаємо таку адресну допомогу. Чи аналізували ви ситуацію, чи ведете таку статистику, от, приміром, після допомоги, після соціального супровіду, чи змінюється ситуація в таких складних родинах? Звичайно, це результат, на який ми працюємо всі разом, всі структури, які причетні до роботи з сім'єю. Тому, звичайно, ми сім'ю не залишаємо без підтримки. Коли закінчується соціальний супровід, який триває 6 місяців, ми обов'язково надаємо постпідтримку сім'ї. Тобто протягом місяця, потім протягом двох ми відвідуємо цю сім'ю і дивимося, що ж там на сьогоднішній день. Так? Звичайно, є переоцінка цінностей, проходить переоцінка цінностей у матері, у батька, і це дуже тішить насправді, що ми бачимо результати нашої роботи. Центр соціальних служб працює не один рік. Ви маєте послуги, які вже сталі, про які всі знають. А що нового запроваджуєте в роботі зі складними родинами? До 2017 року навіть в штатному розписі центру не було психолога. Ми нібито працюємо з складною категорією, а ось психолога не було. А у 2017 році у нас з'явилася така посада. Наш психолог на сьогодні проводить індивідуальну роботу, розробляє корекційні програми. І саме у 2017 році ми започаткували таку роботу сімейного клубу «Щаслива родина», так ми його назвали. До нас приходять на зустрічі жінки сімей, де є низький батьківський потенціал. Тобто для того, щоб поспілкуватися, для того, щоб почути психолога, для того, щоб проаналізувати ситуацію, яка склалася в їхній родині, для того, щоб, можливо, поміняти свій стиль батьківського виховання. На цих зустрічах ми говоримо про різне, про спосіб уникнення конфлікту, про особливості підліткового або іншого віку. І головне, що наші мами, ну, а здебільшого це мами, які приходять, вони до нас повертаються. Тобто вони знаходять потрібну інформацію саме в нашому центрі. На сьогодні у нас цей наш клуб на канікулах, скажімо так, відпочиває, але в жовтні місяці ми плануємо знов-таки зустрічатися і продовжувати таку роботу. Це таке нове, скажімо так, організація саме психологічної допомоги. На вулиці вже вересень, можна сказати, що за плечима майже 9 місяців цього року. З якими результатами ви працюєте цей рік? Чи можна підбити якісь підсумки?
знаєте, статистична інформація, напевно, завжди повинна бути. Да? І ми на сьогодні говоримо про те, що у нас в місті Суми, і тому ми пишаємося разом з сумчанами, про те, що у нас на сьогодні є небайдужі люди, які готові прийняти дитину до родини. Це наші 16 прийомних сімей і 2 будинки, дитячих будинки сімейного типу, які взяли на виховання дітей сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Вони їх адаптують до сімейного, до самостійного життя, і вони дали їм родину, найголовніше. В цих сім'ях виховуються 28 дітей в прийомних і 13 в 2 дитячих будинках сімейного типу. Ну і, звичайно, сім'ї опікунів-піклувальників, якими також за потреби надаємо соціальне супроводження. Ну і, напевно, потрібно говорити про те, що у разі виникнення складних життєвих обставин в сім'ї, насамперед, страждає дитина. І для того, щоб попередити оце сімейне неблагополуччя, коли ми його попереджаємо, то ми забезпечуємо дитину правом виховуватись в біологічній сім'ї. Ну, а якщо немає такої можливості, батьки щось не зрозуміли, як їм себе поводити, то є альтернатива. Да? Ці сім'ї, про які я говорю, прийомні, дитячий будинок сімейного типу, опікуни-піклувальники. Ну, і на сьогодні ми можемо вже говорити про сімейний патронат. Ви вже згадали про патронатне виховання та наставництво, яке нещодавно запроваджено у нас в Україні. Як в Сумах просувається робота з впровадження цієї форми виховання? Для України це послуга нова. Лише в 2017 році була прийнята низка нормативних документів, які затвердили сутність патронату. Що ж таке сімейний патронат? Да? Це комплексна послуга, що передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини, яка опинилася в складних життєвих обставинах, в сім'ї патронатного вихователя. А сім'я патронатного вихователя – це сім'я, де патронатний вихователь пройшов спеціальний курс підготовки, має облаштоване житло і має бажання надавати послуги вихователя. Ну, як приклад, якщо дитину вилучають із сім'ї на сьогоднішній день з різних причин, то ми поміщаємо її до державного закладу. Так? Це може бути інтернат або центр реабілітації. Сутність же послугу патронату, щоб дитина не втрачала сімейне середовище. Тобто вона може бути поміщена в сім'ю патронатного вихователя, де є добровільний помічник з числа членів сім'ї і де є соціальні служби, які готові підтримати, допомогти і розрадити ту ситуацію, в якій опинилась і дитина, і її біологічна сім'я. Ідеально, коли б ми цю дитиночку із сім'ї сімейного патронатного вихователя повернули в біологічну сім'ю, тобто змотивували батьків змінити спосіб свого життя і повернули дитину туди. Ну, а якщо ж ні, тоді ми говоримо про сімейне влаштування, про обов'язкове сімейне влаштування. То і зрозуміло, що робота сімейного патронатного вихователя є вкрай важкою. Це психологічне навантаження, це вміння розрадити дитині і допомогти їй подолати оцей стрес, коли її із сім'ї батьків влаштовують в іншу сім'ю. Тому це обов'язково повинні бути курси. І вони є. І, до речі, сьогодні, 7 вересня, в Сумській області почались курси для батьків, які готові стати патронатними сім'ями. Проводяться вони на базі Сумського обласного центру соціальних служб для сімей, дітей та молоді. Тренером є працівник Сумського обласного центру. Також тренером є представник громадської організації «Партнерство кожній дитині» і наш психолог. Я вас вірно зрозуміла, що в Сумах досі немає жодної патронатної родини? В Сумах ще немає, але сьогодні 4 сім'ї наших сумчан пішли на навчання. Тобто ми з ними провели попередній відбір, ми з ними попрацювали, вони зібрали повний пакет документів і сьогодні розпочинають навчання. І хочеться вірити, що вони не передумають, що вони дізнаються багато нового і будуть готові, отримують рекомендації. І ми тоді зможемо говорити, що в місті Суми з'явилася нова послуга – сімейний патронат.
Якщо родина з дитини або без дитини потрапила, як їй здається, в складні життєві обставини, чи достатньо просто зателефонувати до вашого центру, чи необхідно обов'язково прийти до центру, куди і як звертатися? Ми, напевно, та організація, яка приймає і анонімне звернення. Тому що ми не можемо, якщо нам зателефонували сусіди і захотіли залишитись такими, щоб ніхто не дізнався, то ми обов'язково приймаємо цей телефонний дзвінок. Звертатися можна до нас в Центр соціальних служб за телефоном 700-609, 700-607. Знаходимося ми на Нижній Холодногірській, 10.